Власне, хочу безумовно поговорити от про що. От після останніх подій у Білгородській області перед росіянами очевидно постало питання про перегрупування сил, які були кинуті на поле бою в Україні. Очевидно, вони будуть активно зараз підсилювати і укріплювати знову регіони, які прикордонні з територією України. Чи можна очікувати на те, що російське військо послабне на полі бою, враховуючи те, що будуть готуватися до захисту БНР, КНР і таке інше? Якщо вірити самим росіянам, у них судужно з резервами. Можна не слухати росіян, але ми точно знаємо, що в них сутужно з комплектністю їхніх збройних формувань стосовно бронетехніки і танків. Там середня цифра добігає по різних частинах, там 30%, якщо взяти всі угрупування російських військ, у них от, відносно особового складу, скільки би мало бути танків до 100%, от них тільки на 30% тягне. Тому це прекрасно, і значить їм треба для того, щоб якось вгамувати те, що відбувається референдумний парад в прикордонних областях, їм треба перекидати війська. Но наскільки багато буде перекинуто, побачимо. Важливо тут те, що ніхто ж не сказав, що події ці завершились. Білгород, Курск, Брянськ – це ті області, де будуть однозначно відбуватися, мабуть, ще більш бурхливі і цікаві події історичного значення. Тому росіянам доведеться на це реагувати, плюс психологічно не все важко. Ми вже бачили генерала Лапіна, який російський генерал-майор, якщо не помиляюсь, він прямо з шевроном, там, серпом і молотом виконував функції регулювання. Це знаний нам персонаж. І він вів, якби там регулював, як БМП має їхати, за собою піхотінця вів. З чого сміються з нього самі росіяни? Ну, очевидно, що генерал-майору треба займатися такою діяльністю, тому що, так би мовити, без особистого прикладу, коли генерал стає регулювальником руху для БМП-1, ну, вже в російській армії ніяк не обійтись. Тому війська їм там треба. І я думаю, ці операції, які там тривають, вони матимуть результат. Хотілося, звичайно, щоб він був приголомшливим, щоб вони взагалі там кинулись стрімголів рятувати свої території від народних республік. Ну, побачимо, як будуть розвиватися події. Ми, безумовно, з цікавістю стежимо за тим, що там відбувається. І, власне, Олексій Данілов також говорить про те, що прориви, очевидно, будуть і в інших прикордонних регіонах, і росіяни навряд чи зможуть почувати себе у безпеці навіть у віддалених куточках Російської Федерації. Але якщо подивитися от на це з боку логіки, що РДК, що Легіон Свобода Росії, от ну, для такого типу операцій, які би хотіли, звичайно, там побачити, треба ну, дуже велика чисельність воїнів. Та, от, при тій кількості, що в них є, чи можна досягти якихось величезних масштабів? Ну, ми не знаємо, скільки задіяно в цій операції РДК, там БДК, Легіон Росії, скільки ще людей, скільки вони володіють, що в них підготовлено за цей час, скільки відізвалось добровольців, що в самій території готово. По-перше, коли триває така операція на території от нині окупованої Білгородщини, то і вона звільняється, вивільняється якби простір для того, щоб заходили якісь диверсійні групи, вони ходили далеко, можна робити якісь закладки, можна занести, наприклад, на 40 кілометрів зараз Білгородську область, там парусот кілограм пластіда і повернутись додому, а потім хтось приїде з Петербурга, візьме цей пластід і там десь управа ФСБ в місті Петербург, так само, що тимчасово окупованому Кремлем, відбудеться якесь свято з управлінням ФСБ. Це ж один з аспектів є, не кажучи вже про те, що проникнення таких груп, навіть якщо це група в складі там 50 людей, якщо вони проникають крізь кордон, якщо вони беруть в полон і набутилюють оцих мерзотників з прикордонної служби ФСБ, ну, строковики, ми бачимо, з ними все нормально, а от якщо ФСБшники беруть, то, само собою, я думаю, живих їх мало буде здано в полон, то це ж звільняє, знову ж таки, проходження диверсійних груп, які можуть зайти далеко, а там, в цих областях, знаходиться, по суті, бази відновлення, бази логістичного забезпечення, ремонту техніки для тих частин, які знаходяться на Донбасі. І якщо там будуть шастати, як хочуть диверсійні групи, це величезні проблеми. Треба туди все одно буде перекидати там Хозгвардію, хоч ГРУ, хоч спецназ ФСБ. Це все дуже така діяльність, яку можна навести багато шороху малими групами. Плюс є, як самі росіяни зазначають, сирійська практика, коли так само в Сирії заходила невеличка група бойовиків захоплювати там територію, і російським бойовикам, щоб якось ці перекривати ризики, їм доводилося кидати величезні сили, щоб локалізувати, перекрити, логістика, забезпечення. Маленькі групи можуть створювати великі проблеми для великих от угрупувань, які з ними будуть безкінечно бігати.
Івана, але коли говорити загалом про висновки, які треба зробити і росіянам з цієї операції також, ну чи має якось у них логічно постати питання, а що по кордону взагалі? І як це взагалі може так відбутися, що вкладали такі мільярди фактично рублів, будівництво там і тих фортифікаційних споруд, тих зубів дракона, а виявляється, що можна не просто пішки перейти, ну а навіть бачили ми як. Ну тут дивіться, бачите, як зазначають росіяни, вони готувалися вже до оборони, а наші танки взяли і поїхали по дорозі. І це для росіян нестерпна просто мука. Такий геніальний тактичний крок невідомих добродіїв, які просто поїхали на танку через КПП. Як зазначають, що також росіяни, що можливо українці також набрали ще КПП і попередили, що скоро приїдуть. От тому росіяни поспішно звідти почали тікати. Там тільки кілька було взято в полон і вбито. От вкрали, звичайно, всі гроші. Це дуже класно. Вкрали всі гроші, обмежили всі частини забезпечені. У них було проблеми там із артилерійською підтримкою, проблеми з технікою і так далі. А зараз це все будуть забирати у чмобіків на Донбасі. Племена Домбаби і Мумбаби взагалі скоро, мабуть, лишаться на велосипедах одноколісних, тому що друге колесо теж заберуть десь на прикордонні війська ФСБ. І це дуже класна динаміка не тільки по особовому складу, а по тому, що зараз будуть перекидатися на прикордонні території для того, щоб утішити руський плебс, щоб Путін не переживав за якісь там поповнення рейтингів. Будуть то перекидати техніку, будуть частково людей перекидати. І це все буде ослаблювати фронт. Це дуже класно. Це дуже класні дії, і я всіляко вітаю цих добродіїв, які займаються отакою демократичною діяльністю на окупованих ще поки територіях Брянщини, Курщини і Воронщини. Ну і принагідно треба сказати, що українська розвідка говорить про те, що місцеве населення до повстанців дуже прекрасно поставилося, і навіть багато хто казав про те, що маю там вдома двостволку і готовий стати поруч з вами і боротися разом з вами проти путінського режиму. Це для Путіна, очевидно, життя його до такого не готувало. Готувало до всякого, але певно не до такого. Тут важливий ще психологічний фактор, що зараз усі росіяни верещать. Якщо певну кількість часу, навіть в якихось селах Білгородщини, буде звільнення від Кремля, це дуже сильний психо. Неважливо, скільки це буде там село, 2 кілометрах від кордону, там маленьке село, велике, але це саме факт важливо, що можлива інша Росія. Про що нам і кажуть, якби члени російського добровольчого корпусу, що можлива інша Росія, і от вона поруч. Це вікно відкривається досить просто. Не прибіжить якийсь спецназ, не буде там і авіація ще поки десь там долітає. Ну знову ж таки, бачу, як трапляються різні диви, 4 борти за день падають там під Білгородом. І це дуже важливе психологічне надлам. Пробудження Росії антипутінської, воно ще досить глибоко до цього процесу масового, но тут же ж питання в тому, що це ж не так, що нам треба було 5 повстанців, бо там 15, вау, класно. Це буде так, коли настане час ще, і коли люди розуміють, що Кремль він не контролює ситуацію, то це буде масовий процес. І він буде настільки, він може зробити ключовий вплив, там, як мінімум, оперативного рівня для чогось на вході війни. Тому тут не треба якби поступово мріяти, що це потихеньку буде десь появляти повстанці. Я думаю, просто цю ситуацію вона нагрівається, і в якийсь момент воно закипить, і це буде дуже серйозне явище. Може цього і не трапиться, але якщо це трапиться, це звичайно буде епохальна подія. Ну це цілком можливо. Якщо би, наприклад, ми наступали зараз на Зелений Крин або Єкатеринбург, або Далекий Схід, там би було простіше. Там, от ті місцеві фінансово-політичні еліти, місцеві кримінальні угрупування, місцеві, от там молодь, там московські антипутінські настрої, вони не українців не люблять, це ж не важливо. Нам важливо те, що вони Москву не люблять значно сильніше, ніж Київ. То вони там дуже сильні. Ну просто поки що ми не наступаємо ще на Екатеринбург, і РДК там не висадилось. Ну побачимо, що буде далі. Просто як змінюється ситуація кардинально, тому що хотіли Київ за 3 дні, а тепер через 1,5 року говорять про те, що може і правда створити буферну зону на прикордонні. Може воно би і не зле, бо там країна-агресорка, кажуть, поруч, і воно би може якось захищати наших. Ну, власне, ми говорили про це, що необхідно демілітаризувати цю зону в глибину на 100 кілометрів. Про це говорив наш український головний розвідник Кирило Буданов. Та? Ну, але, власне, про це вже говорять самі росіяни на своїх унікальних ток-шоу. Тут насправді да. Я думаю, що Росія до цього всього звикає, звикатіше вдається до багато чого, але характерно, що коли відбудеться контрнаступальна якась значна операція,
або і кілька буде, хай меншого масштабу. І при цьому будуть продовжуватися звільнення от РДК територій цих от Брянщини, Білорощини. В якийсь момент буде, думаю, дворцовий переворот, і оці от пригожинські тітушки, вони десь кремлівського щура придушать, тому що це, в принципі, бізнес. Ну, ми розуміємо, що тітушки Вагнера — це ж бізнес-структура, і там давно вже в Росії багато хто порахував, що кожен день війни для них коштує великі грошей, і їм дешевше буде придушити щурика і провести перехід влади від недолібералів там якихось, а забрати собі, але домовитись, що Росія отримує поразку, щоб таким чином просто зберегти власні фінансові ресурси. Ну, це і Буданов, і багато де ми чули, що по різних і оцінках, і по різних там інсайдерських, і західні спецслужби, що фінансові і навіть військові еліти Росії, вони в 90% не підтримують зараз ведення війни. Навіть якщо вони не люблять Україну, просто розуміють, що вони все програли, і вони зацікавлені в тому, аби цю війну згорнути. Тому оці події на цих окупованих територіях, вони так само будуть їх спонукати до розуміння того, що краще зупинитися зараз, поки ще українці хочуть і повертають Крим і Донбас, аніж коли українці вже будуть танцювати гопака на Кубані. Ну, але, пане Євгене, треба говорити ще й про те, що російські війська знову стягують в окупований Маріуполь солдатів. Їх пишуть, перекидають з полігонів у Маріупольському районі. Власне, радник мера Маріуполя Петро Андрющенко каже, що всі ці війська не вивозять в Бердянськ або в інші тимчасово окуповані населені пункти, а залишають саме в місті в режимі очікування. Та чи готуються все-таки вони до української наступальної операції? Чи можна говорити, що це виключно глуха оборона? Можливо, навіть на якихось відтинках фронту вони намагаються активізуватися, просунутись вперед? Чи, власне, на Бахмуті десь все і завершилось? Ну, зараз у них вже й офіційно десь вони озвучили, що будуть ставати більше в оборону. Не пам'ятаю, чи були такі заяви, але неофіційно точно не про це кажуть. І з огляду на події, які тривають от на російській території, то і те, що як вони не можуть з цим впоратися, то очевидно зараз їм не до наступів буде. Вони бояться, вони всюди кажуть, що цей наступ відбудеться. Вони якраз думають, що на півночі таким чином відтягують їхні війська для того, щоб десь удар відбувся. Ну, побачимо, що це трапиться. Ну, групування військ їхнє величезне. Вони не мають достатньої кількості резервів, як би того хотіли. Але наявні війська, ну, наприклад, там той же напрямок від Маріуполя там до перешийку Криму, якщо не помиляюсь, там тисяч порядка 160 військ знаходиться. І це буде основа військ, які будуть захищати Крим. Там в самому Криму зараз, якщо не помиляюсь, перебуває щось там 50 тисяч військ, там морська піхота переважно, трошки військ територіальної оборони, дуже мало. Дуже мало, і вони геть не комплектні по бронетехніці, но у них там 90% комплектність по особовому складу. Але за, ну, частини, які зараз фактично якісь виконують там функції протидиверсантів, репресивних функцій, просто утримання, щоб великогось там українського бунту, якщо українці, бо в Криму ми розуміємо, які вже настрої, там досить сильні проукраїнські настрої, всі розуміють, що скоро Україна повернеться. То на цьому плацдармі в будь-якому випадку, на цьому театрі величезні якби російські війська, і з ними буде непросто. Ну, тут уже задача планування генштабу цих операцій, як ми будемо бачити, будуть розглядатись події. Тут уже майстерність генералів і майстерність генерального штабу, вона вже, ну, як росіяни описують сценарій, це і так, що, як було і на Херсонському напрямку, десь розвідка наша виявить слабку ділянку, де якийсь батальйон, полк російський посипеться, туди увірвуться наші частини, зроблять обвал сусідніх ділянок, потім це все виповзе на оперативні простори, будуть тікати, здаватись, тому що хаос, паніка, зв'язок — досі російська трагедія, зв'язок і взаємодія. І якщо ще на це додатися те уміла робота проти російської авіації або гарне використання новітньої техніки, то само собою можна очікувати десь великий сюрприз для росіян. Але в якому форматі це відбудеться, я думаю, для нас це буде сюрпризом. А як думаєте, Євгене, загалом, та, коли от прогнозувати, які події можуть відбутися, ви очікуєте загалом багато таких умовних жестів доброї волі? Тобто, чи сипатиметься російська армія, коли наступатимуть наші? Та? Чи фактично вони будуть битися за останнього, враховуючи те, що ці території вони там пописували собі свою недолугу конституцію, і це будуть, ну, такі жорстокі кроваві бої?
Вони будуть перевіряти впертість, не буде якоїсь там масової біганини, бо це не треба. Тут діло в тому, що буде низький морально-психологічний стан російських військ. Він призведе до того, що буде можливість знайти ті частини, які побіжуть, або кого можна купити, або хто просто буде ще якихось причин там ними опрацюють. І неможливо тримати оборону, да, якщо у тебе просто десь виникають дірки. Якби ти не був тоді боєздатним, ти будеш просто залитий власною кров'ю, тому що оборона – це комплексна йде операція. І якщо буде вдало використано ці речі, то я очікую жестів доброї волі. Попри те, що будуть важкі бої, буде складно, але я думаю, що вдасться використати дуже складну їхню психологічну таку кризу і нервове напруження для того, щоб десь вони побігли, а це обсипать ті підрозділи, які боєздатні. В принципі, треба розуміти, що навіть очікування цього наступу, коли він почнеться, багато хто просто може почати тікати, тому що подумає, все почалось, і це такий страшний український наступ, про який вся планета казала, і Путін казав, і Зеленський казав, боже, як страшно, і будуть так само такі деякі росіяни, які просто подумавши вже, що цей наступ почався, хтось теж буде втікати. Ви кажете, купить, а російська армія активно продається? Я знаю випадки, коли не за матеріальні кошти, а за іншого роду послуги купляли росіян на дуже ефективну і дуже смертоносну взаємодію. Причому це був не якийсь там сержантський чи лейтенантський склад, це були високого рівня військові керівники. І в цьому сенсі, дай Боже їм здоров'я, тому що приносили вони шкоду ворогу дуже багато. Я знаю поодинокі приклади, вони вже досить серйозного задали збитку росіянам. Якщо це таких історій масштабується, я думаю, вони ще використовуються десь нашими спецслужбами, то я не здивуюся, якщо якийсь полк у нас навіть не за гроші, а за якісь там інші речі вдасться купити, щоб вони... Ну, це ж не так складно зробити саботаж. Якщо полковник захоче зробити саботаж, він зробить. Йому пообіцяють його розстріляти, а якщо він вже розуміє, що він там збирається виїхати там в Придністров'я кудись, чи десь там осісти там до кінця війни, потім під якісь там гарантії втече жити десь там в Ліван, то я не знаю, це складні дуже операції. Я не думаю, що на це можна робити ставку, знову ж таки. Але виключати те, що будуть... такого варіанту та не можна. Євгеній, на сам кінець дуже коротко. Якою прогнозуєте подальшу роль вагнерівців на цій війні? В Судан поїдуть, чи ніхто їм не дасть вийти? Я думаю, вони будуть шатати кремлівського щура. Я думаю, Пригожин буде торгуватися з Зеленським, щоб ми забрали тільки буферну зону Бєлгород, оце Брянськ і Воронеж, а Кубань буде наша, і щоб ми не швидали до Сибіру, а він тоді буде там новим царем. Я думаю, він удушить Путіна. Цар Сибіра для Пригожина – прекрасна перспектива, я вважаю. Дякую, Євгене, дуже за те, що доєдналися. Бережіть себе. Євген Карась, військовослужбовець ЗСУ, був в нашому етері.